Чи дотримуються карантинних обмежень і чи не продають алкогольних напоїв та сигарет неповнолітнім? У Чернівцях поліцейські взялися активно перевіряти суб'єкти господарювання на дотримання правил торгівлі. Особливу увагу правоохоронці приділили магазинам і виявили декілька порушень. Також працівники поліції провели відповідний інструктаж з продавцями та покупцями. Основною метою зазначених заходів є недопущення та профілактика вчинення правопорушень на території міста Чернівці. Поліція і надалі буде проводити зазначені заходи для того, щоб мешканці міста почували себе у безпеці.